три останні голи туру, зараз до вашої уваги. Я завжди був впевнений, що Гладкому у Львові буде максимально комфортно. От я йому один раз при зустрічі навіть щиро це сказав. Кажу, тобі у Львові буде, ну, завжди добре. Бачите, 10 місяців людина не забивала і відразу забила у Львові, повернувшись у Карпати. Карпати приймали Волинь. Карпати за умови перемоги Волині у цьому поєдинку виходили з зони вильоту, опускаючи туди якраз Волинь. Тобто західне протистояння, воно було таке, знаєте, достатньо насичене. І достатньо багато людей було на трибунах у цього матчу. Гладкий був основною персоною взагалі першого тайму. Перший удар по воротах, саме з боку нього. Тут помилка захисника Волині, ну, молодь, але Матвієнко, подивіться, яку передачу зробив. Ксьон скинув і вже в порожні ворота забив Саша Гладкий. Перший м'яч за 10 місяців і відкрив рахунок він на користь Карпат. Сергій Миколаївич, гол. Ну, нападающий должен быть там, чтобы поставить. Ну, правильно, ногу. Передача. Не, я скажу, что здесь отдать должное Матвиенко, доработал до конца, хороший пас сделал, ну и, конечно, Паша Ксёнс, он в неимоверном таком прыжке отдал голевую передачу. Передачу, так знаете, как на тарелочке. Знову ж таки, Голодюк, Ксёнс и Гладкий, ну, это совсем інший рівень, ніж рівень футболістів Волині. Ну, при всьому, ну, при всій повазі. Я вірю, що ці футболісти виростуть колись. Но зараз це дуже суттєво помітно. Ще плюс Худобяк. Тобто оця четвірка, яка має дуже великий досвід гри на різному, на різних рівнях, вона просто розривала. Знову ж таки, Матвієнко віддає тут на Гладкого, Гладкий закидував, але кльот ледь не дістав. 32-га хвилина, і в першому таймі, ну, практично все було біля воріт Волині. От єдиний момент, ну, такий момент, спроба моменту. Петро виграв другий поверх і не вдалося переправити м'яч у ворота його партнеру. Володимир Дикий, який продовжує виконувати от функцію головного тренера, знову ж таки, тут захисники Волині помилились, починаючи обігрувати. Гладкий прийняв м'яч, розібрався, віддав на Худобяка. Худобяк розстріляв спочатку голкіпера, потім ще й добив. 2-0 на 53-й хвилині. І радість, дуже хороша радість. Знову ж таки, ну, знаєте, неорганізованість якась така у Волині, юнацька, напевно, все-таки. Едуард Миколаївич. Ну, видно, да, так, столько времени, і кваліфіцированим футболістам це достатньо. Прийняти, дати, посмотреть. А от молодий Гуцуляк, от же молодь Карпат. Тут якраз і не хватило. Останови, удобно і забивай, а виходить, сам себе загнав і вже бив з острого угла. Момент Волині не найкращий, буде ще потім найкраще. Дуже хороший момент Волині, зараз Задрецький тут стріляв. Дикий постійно щось розповідав своїм футболістам. Ну, все-таки Кварцянова не вистачає, це суттєво помітно. От момент, найкращий момент Волині у цьому поєдинку. Простріл, подивіться, розстріл, і Боровик рукою встигає витягнути м'яч. Шпилюк пробивав на 76-й хвилині, в принципі, можна було ще повернутися у гру. Ну, це гол на 88-й хвилині. Тут програш боротьби, Петров перестрибнув, скинув на Дудіка, і Дудік розстріляв Боровика. Дуже хороший м'яч по виконанню. Сергій Миколаївич. Три касання, гол. Але всі обробили здорово. В стилі Волині, да, поборолся, збросив. Поборолся, саме виграв у Дитятєва, який теж не дуже маленький. На більше Волині вистачило, і тут ще був знову ж таки момент у Гуцуляка. Знову ж таки, подивіться, бачите? Ну, от, ну все, от, і десь не вистачає майстерності. Оця молодь, ми повинні чекати. Вона десь з'явиться. З'явиться чи не з'явиться? Цей парень, він дуже хороший, йому немножко спокійствия. Я скажу, майстерство є у нього, і доволі таки неплохое. Ну, два моменти. Да, ну, я ж говорю, це молодость поки. Ну і радість Карпат, радість моя, команда нарешті вийшла з зони вильоту. Безперечно, там в цьому водолазному костюмі виходити я не буду, але з зони вильоту тепер команда, я думаю, що... Можеш халат повернути. Ні, ну ще далеко. Ну, вони вже в нижній шісті, вони вже, я ж пообіцяю, якщо в призерах будуть. Якщо в призерах будуть, вийду в халаті, це, ну, він мене висить, нормально, я його не прасую.